Я сделал некоторые структуры для API. Есть модуль core, в котором я уже накидал пару entity, это event и пользователь. По зависимостям, которые я сюда запихнул, кучу всего со Spring, Data GPA, Validation, Spring Boot Starter Test, Hibernate есть, драйвер для Postgres и Lombok. Lombok — это вот эти вот штуки, чтобы не делать getter, setter и всякие шаблоны и другие методы. Ох, я вам не розповідав цьому курсу про Lombok. Ну, є лекції, опис цієї класної штуки. Вот, есть Spring Data GPA, вот эти вот крутые репозитории. User репозиторий такой же, просто extended. Вот, в принципе, ну, дивіться, пока щоб ви не плутались, просто є DAO об'єктів, в тебе нема. Да, нету. Ну, тобто, до Hibernate декілька типу концепцій зберігання або взаємодії з даними відноситься. Але ж у мене таке питання, де в тебе відношення один до багатьох, ну, як кейс хоча б? Тобто, як пов'язані юзер, наприклад, з... А, сейчас с ивентами, по-моему, вот тут мені то. Да, де в тебе entities? У тебе поки тільки дві сутності з восьми, тобто юзери і події. Ну да, нужно будет это все расширить и переделать пока что. Я делал. А що таке івент? Це типу таск? Ну да, да. Я пропоную тобі додати просто ще одну сутність таск, типу в івенті будуть таски. Ну, типу під project. Або процес якийсь. Ну, а взагалі можна взяти, типу, цей agile методологію і зробити спринт сутність, потім сутність, що там у нас може бути. Спринт, user story і task. Вже плюс три сутності. І івенти це взагалі якісь там, не знаю, типу, дедлайни. Ну, це кінець спринта. Типу. Можна назвати сутність Sprint Event. Щоб туди можна було класти все, що завгодно. Це вже в тебе плюс 2, ну і додати якусь функціональність. Ну, тобто вже буде трошки більше. Вот, є пакет controls. Він в себе включає core, щоб сюди можна було обращатися за entity класами. И здесь контроллер находится. Controls. Ну, я так. Так, а де тут з точки зору, типу, ідеї? Controls — це API? Да. А core — це бізнес-логіка? Да. Так. А можеш у дереві проєктів якось відкрити всі вузли дерев? Дерева. Наверное, буде лучше так зробити. Security у мене поки пустой. Ну, так. Ну, щоб люди просто представляли приблизно, як буде виглядати ця частина. Так, контролери, DTO, мапери, сервіси. І всі сутності у окремому типу пакеджі. Тобто да, ти сутності просто виніс у core. Так, да, ну я подумав, що можна буде в core ще щось потім додати. І як-то розширити між ними. Що за security? А, то дефолтне щось? Ні, я подумав, що, можливо, потім можна буде додати security. Ну, логін через... Ролі, аутентифікацію. Да. І фільтри спрінгові. И уже видел один пример, у меня есть, что можно в зависимость POM сюда просто добавить, типа, просто как зависимость security, и оно, ну и подтягивать вот так security зависимость
там фильтры какие-то туда зарегистрировать и прочее. И, грубо говоря, если ты захочешь отключить security от своего API, ты просто выбираешь вот эту зависимость, и у тебя security отключается. Окей. А что в тебе у мапперах? У мапперах находится? Ну, просто маппинг сущностей с entity на DTO. Так, а в DTO его покажи. Ну, например, для ивента. Create event. Просто есть event DTO, чтобы отображать пользователю, какие там event, допустим, да, как он хочет, чтобы не выгружать ему entity. И create event, потому как если сравнивать, например, event, тут create time. То есть он, когда создает event DTO, он же не пересылает нам, как, когда оно было создано. Это мы уже на сервере решаем. Сразумело. Это так, образно говоря. Ну, я понял. Типа додатковый процессинг entities. Ну, да. Окей, а як розшифровується DTO? Data... Data Transfer Object. Так, всем зрозуміло. Вот, я что-то пытался на user интерфейсе. Так, а в сервисе у тебе? Ой, еще. А если вот так сделаю? Спонтал. Ага, я понял. А ну, библиотеки можно закрыть. Да, надолго будет. В сервисах у меня обычные операции. Ну, тут скрыт репозиторий. Угу. Как там маппер работает и все прочее. А в контроллерах выкликаются сервисы? Да, в контроллере просто сервис заинжектил и все. Такие однострочные методы. Ну, приблизно больше-меньше зрозуміло. Вот, и типа пытался на user интерфейсе что сделать. Сейчас. Это что такое? Ой. Я пока только менюшку сделал и task list. Ну, и пока с бэкэндом не связывал ничего. Это TimeLeaf? Angular. А, это Angular. Angular, так, а покажи Angular. Так, ну вот. Тут много всяких. Я взял, завязал готовый, на самом деле. Boilerplate? Ну да, там в стиле скопировал просто файлы. Свои сейчас добавляю по чуть-чуть. Вот у меня есть корневой модуль, application. Разделил его на подмодули, site menu. Это компонент. Подмодуль задач, страница задачек. И подмодуль календаря. Что, типа, можно зайти и посмотреть календарь. Ну, как-то в Гугле и в каких-то еще таких. Окей, пока что работал с task модулем. Еще раз интерфейс покажу. Так, а тут... перехід через меню. Ага. Через сайдбар. Так, дали, дашборд. А в дашборді ще нічого нема. Ну да, тут теж просто пока. А у тому прикладі, звідки ти брав цей дашборд? О, там... Чо? Ну, якщо ти пам'ятаєш, звідки брав. А я собі тут. А, він в тебе. Просто покажи, щоб люди бачили прикольні приклади ще проєктів. Я просто не помню, как он там называется сейчас. Режиссер, порт 8000, и здесь Creative Team. И вот у него здесь очень много разных темплейтов есть. Вот. Самое на ангуляре, так? Ну, там разные есть. Есть даже React, есть Vue, по-моему. Ого, хлопцы, зрозуміло, звідки брати шаблони курсових? А, нет, Vue, не... а, есть Vue. Да, вот он. Вот, но они там денежку стоят. Но, может, есть и бесплатные. Да, вот есть бесплатные. Я цього не бачу. Ну, але це курсова работа, тут, якби, ніхто нікого не обмежив.
Головне, щоб замовники Я вот сам дашборд. С картами есть, иконочки вот тут какие-то у него. Тут текстовки. С таблички, а это user profile. И сам дашборд с этими готовыми. Крутяк у него бойлерплейты. А цікаво, як він відслідковує, що його хтось юзає. Та не знаю, думаю, це не так важливо йому. Ну, як тобі сказав? Якщо ти кажеш, що вони є якісь платні, а де платні? Покажи якісь платні. Та не там по 100 бачей стоять по 50. Ну, все рівно, щоб він якось... Ну, наприклад, хтось купив за 50 баксів, а потім... продає ще 100 разів за 40. Звичайно, будуть типу перепродажі якісь. Як контролювати перепродажі Vue, React, Angular, шаблонів? Ну, я так не знаю. Це. Ну, мені здається, що там є якась інтегрована залежність, типу, з ліцензуванням. Типу, ви юзаєте ліцензований там, типу, boilerplate або project. Наверное, да, есть какие-то такие. Ну, він же захищає. Можливо. Бо якось це було б трошки підозріло. Продавати шаблони. Тим паче, що було б зрозуміло, якщо це просто там якийсь, не знаю, HTML або CSS3 темплейт. Тобто, де там немає мови програмування, яка дозволяла б контролювати таке ліцензування. Всі поставить Віті лайк за посилання. Але у нас в чаті немає такої штуки поки що. Да, так, а в мене, добре, я відмічу. Завантаж скріншоти роботи до Moodle. Окей. Так, звідти ми завершуємо. Дивіться, у мене таке питання. На наступному... цьому тижні або через два тижні, на тижні самостійної роботи,